Набряк мозку через самолікування. У Луцьку померла 8-річна дитина, яку госпіталізували до лікарні у вкрай важкому стані. За попередньою інформацією, це сталося через те, що мати дитини невчасно звернулася за допомогою до медиків. Як повідомив завідувач диспетчерської обласного центру екстреної медичної допомоги Станіслав Лінік, в швидку мати зателефонувала 21 жовтня, бо у дитини болів живіт. Як розповіла жінка медикам, до того дитина вживала каштан. Дитина перед тим за днів 3-5 це все вживала, і після того начебто дитина нічого не їла, це зі слів мами. І відповідно дитина була госпіталізована в дитячу обласну лікарню, привід для виклику було болі в животі. На приймальному відділенні дитина втратила свідомість і була вже з приймального в реанімаційному відділенні госпіталізована. У реанімації лікарі робили усе можливе, та дитину врятувати не вдалося. 28 жовтня вона померла. Медичний директор з хірургічної роботи медзакладу Ігор Дородних каже, чи померла дитина від отруєння, сказати важко, адже жодних токсикологічних обстежень проведено не було. У дитини був значний набряк мозку, через що її у дуже важкому стані забрали до реанімації. Дитина поступила вкрай важкому стані з клінікою набріку головного мозку. Дитина поступила вже до компенсованій стадії. На жаль, на всі наші намагання рятувати дитину не вдалося. Ймовірніше, це отруєння водою. Мама займалася довгий час самолікуванням, не зверталась за допомогою до медиків. Набряк мозку, який спричинився порушенням водного електролітного обміну. Мама займалася самолікуванням. Нині за цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за 166 статтею Кримінального кодексу України. Йдеться про злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Триває перевірка.